Депутати Луганської облради вимагають припинити антитерористичну операцію на Луганщині та Донеччині. На сьогоднішній позачерговій сесії вони ухвалили заяву із зверненням до виконуючого обов'язків президента Олександра Турчинова. Луганські депутати переконують, бойовики мають масштабну підтримку серед мирного населення. Також на сесії депутати ухвалили рішення про недовіру ВО голови облдержадміністрації Ірині Веригіні через непрофесіоналізм. Відомо, що облрада і Веригіна наразі розходяться в головному питанні, чи бути на Луганщині президентським вибором. Нужно сначала договориться о правилах жизни в нашей стране, а потом проводить уже выборы по этим новым правилам, когда будет достигнут консенсус в обществе, консенсус в нашей стране.